Неймовірна краса. Ось така дівчинка черепахового забарвлення. По історії це самий старовинний окрас, який взагалі тільки є. Саме з черепашок Бог створив котиків. Приносить щастя і удачу. Будь ласка, придивіться, насправді ця дівчинка, вона засиділася в клітці і дуже страшно і сумно, вона не розуміє, як далі складеться її доля. Вона вже стерилізована, ходить на лоточок місяців 4-5, але все її життя – це повна безвихідь. Вона дуже страждає від того, що немає з ким гратися. В неї немає своєї людини, свого дому. Вона дуже хоче жити в домі, де буде її лежаночка, її мисочка, лоточок. А за ґратами цього всього немає. Щодня плаче і чекає. Придивіться, може хтось зможе змінити щось в житті цієї красуні.